скажіть мені. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, у нас сьогодні така відбулася незвична зустріч. Управління Служби безпеки України в Волинській області, ініціювало громадських і діячів і людей, які активно відстоювали свою позицію на Автомайдані, на Євромайдані і всіх інших, щоб зібратися і поговорити про завтрашній день, як Волинь буде жити в завтрашній день. І тому на засадах оцього переживання за Волині і за всю Україну в завтрашній день при управлінні Служби безпеки дали згоду створити таку громадську раду, яка на сьогоднішній день була в складі людей, які я вам зараз зачитаю, хоча це список не повний, це поки ті, хто зголосилися, або ті, ще кого ми запрошували, сказали, що приєднаються, це наша перша зустріч. Але результати першої зустрічі я вам зачитаю далі. А тепер, хто сьогодні був присутній і обговорювали майбутнє в Волині не в сенсі вирішення, а в сенсі тому, щоб спокій, мир був на Волині в першу чергу. Потім діяльність всіх органів державної влади діяла повноцінно і в людей була до цього довіра, щоб спокій, мир, злагода були починаючи із цієї хвилини і сьогоднішнього дня. Тому що кожен із цих людей, хто був, він має своїх симпатиків, прихильників. І щоб градус напруги в суспільстві, який є, треба його зняти, а перейти до спокійного, виваженого життя тут нас безпосередньо на Волині. Так ось, хто був сьогодні присутній. Алєксєєв Ігор Володимирович, заступник голови партії «Удар». Данильчук Павло Петрович, депутат Луцької міської ради. Кондратюк Борис Климович, колишній начальник ОСБУ. Костанкевич Ірина Мирославівна, депутат Луцької міської ради. Мельникович Володимир Антонович, колишній начальник СБУ. Павлович Григорій Григорович, голова Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану. Пащенко Володимир Митрофанович, громадський діяч. Слабенко Сергій Іванович, депутат Волинської обласної ради. Столяр Василь Андрійович, депутат Волинської обласної ради. Федік Микола Миколаївич, голова Луцької міської організації «Свобода». Чернуха Віктор Григорович, член виконкому Луцької міської ради. Ну і ваш покірний слуга. Тепер, за результатами нашої сьогоднішньої зустрічі, ми всі ці люди дали згоду бути членами цієї громадської ради. І після довгих обговорювань, які ми сьогодні мали, прийнята така якби резолюція, вона коротенька, але це резолюція в вигляді інформації, яку ми подаємо. Інформація щодо засідання громадської ради при управлінні Служби безпеки України у Волинській області. Сам текст я або зачитаю, або її вам треба розмножити, або давайте я зачитаю, хто що зможе, те запише. А ні, то ми вам тоді розмножимо, щоб було більш зрозуміліше. З метою залучення громадськості до здійснення демократичного цивільного контролю у сфері державної безпеки та зміцнення довіри до УСБ, Управління Служби безпеки України у Волинській області, створено громадську раду при управлінні. Склад громадської ради є відкритим. Громадська рада схвалює організацію громадського контролю як гарантії законності діяльності ОСБУ. В перехідний період вважає за можливе виконувати роль містка між спецслужбою і громадою. Громадська рада закликає до неперервності функціонування всіх органів влади, в тому числі СБУ у Волинській області, на основі безумовного виконання Конституції і законів України. Водночас громадська рада констатує невідкладну потребу люстрації очищення органів влади
від чиновників, які допускали протиправні дії, висловлюється за залучення можливостей органів СБУ до такої перевірки. Громадська рада відзначає готовність співробітників СБУ до проведення на виконання актів Верховної Ради України повного та неупередженого розслідування законності діяльності СБУ за останній період, готовності до відповідальності за свої дії всіх співробітників. Громадська рада просить СБУ оприлюднити інформацію про осіб, які ініціювали кримінальне переслідування за політичною ознакою. Ось такі перші напрацювання чи перші результати нашої сьогоднішньої зустрічі. Оце, власне, що я коротко хотів сказати. Ну, я тільки хочу сказати, що наша робота сьогодні пройшла досить відверто. Всі питання, які цікавили громадськість, ми на них давали відповідь і домовились, що свою роботу ми продовжимо подальшому в понеділок і будемо відповідно реагувати на ту ситуацію, яка є в регіоні, яка є в державі, для того, щоб і Служба безпеки, і громадськість були впевнені в тому, що ми спільно зможемо вирішувати завдання, які перед нами стоять на сьогоднішній день. В першу чергу це мир, спокій в нашому регіоні, дотримання законів, виконання тих завдань, які на сьогодні стоять нелегкі перед Службою безпеки України. І дуже приємно, що всі члени нашої громадської ради підійшли до цього відповідально, і у всіх є бажання продовжувати цю роботу. Можливо, у вас є запитання, шановні колеги журналісти, можливо, щось запитати, можливо, щоб не зрозуміло.